Нові правила фінансового моніторингу, що вступили в силу 28 квітня, сколихнули всіх. І у всіх є багато питань по цьому законі, а також всіх цікавить практика застосування. В цьому відео обговоримо найпопулярніші питання, що ви ставили в попередньому відео, а також, оскільки закон вже діє протягом 2 тижнів, обговоримо практику його застосування. Привіт! Мене звати Богдан Янків, я є юристом, надаю юридичні послуги бізнесу, а також приватним клієнтам. Якщо вам актуально отримувати безкоштовні юридичні консультації, обов'язково підписуйтесь на мій канал. Контакти для звернення до мене за оплатними послугами є на відео. У своєму попередньому відео я вже розібрав базові основи нового закону про фінансовий моніторинг. В цьому відео ми вже не будемо їх задівати. Посилання на попереднє відео залишу в підкастці. У цьому відео лише відповіді на ваші питання та розбір практичних ситуацій. Як не дивно, досить багато було питань про те, звідки інформація про цей закон. Я працюю виключно з першоджерелами та взяв текст закону з офіційного сайту Верховної Ради України. Посилання на текст закону для того, щоб ви змогли ознайомитись та прочитати самостійно, залишу в описі під відео. Крім того, я давав також і свої практичні рекомендації, які отримав зі своєї практики, а також, власне, брав інформацію з деяких роз'яснень Національного банку України. Посилання на роз'яснення теж залишу в описі під відео, оскільки впевнений, дехто з вас теж захоче попрацювати з першоджерелами. Питання номер 1. Наприклад, якщо на мою карту поповнять понад 30 тисяч гривень, проте платежами, які становлять менше 5 тисяч гривень, чи попаду я під фінансовий моніторинг? Справа в тому, що згідно нового закону, суми коштів, які понад 30 тисяч гривень, можуть бути промоніторені банком, і банк може спитати, на підставі чого ви отримали ці кошти. Неважливо, чи ви їх отримали хоч по гривні 30 тисяч раз, чи вам скинули 3 рази по 10 тисяч гривень, це значення не має. Все одно, якщо сумарна сума становить понад 30 тисяч гривень, то є ризик проведення фінансового моніторингу. Проте, те, що вам скидали менше 5 тисяч гривень, впливає лише на ідентифікацію платника, тобто при здійсненні платежу, це можна було зробити без ідентифікації платника, тобто хто платить вам ці 5 тисяч гривень, і особа не пред'являла паспорта при проплаті. Проте, якщо платник робив платежі понад 5 тисяч гривень, то в такому випадку він проходив ідентифікацію і в нього запитували його паспортні дані. Знову ж таки, якщо він робив перекази зі своєї особистої карточки, то він вже ідентифікований, оскільки він цю карточку в банку відкрив і попередньо заповнив анкету-опитувальник та надав свої паспортні дані. Якщо в отримувача коштів різні карти, проте вони в одному банку і він сумарно з них отримав понад 30 тисяч гривень, то теж є ризик того, що його промоніторять, оскільки в одному банку проводить фінансовий моніторинг один департамент і відповідно всі суми він може просумувати. Якщо ваші карти будуть в різних банках, то зрозуміло, що департаменти фінансового моніторингу банків не обмінюються інформацією і скоріш за все в такому випадку всі ваші надходження не проплюсують. Відповідно, ризик фінансового моніторингу менший. Популярним було також і питання про платіжні системи, такі як WebMoney та Payoneer. Зокрема, було питання про те, яким чином проходять платежі WebMoney на території України, якщо WebMoney в Україні під санкціями. Справа в тому, що для діяльності на території України WebMoney використовує свої європейські філії, які не є під санкціями. Проте під санкціями є тільки російські філії, які, власне, і не працюють на території України. Питання про Payoneer, який часто використовують фрілансери, було наступне. Наприклад, я фрілансер і зі своєї карти Payoneer напряму знімаю кошти у банкоматі. В такому випадку, якщо ви знімаєте кошти з сумою понад 30 тисяч гривень, буде ризик того, що ці кошти промоніторять і відповідно вам банкомат зможе заблокувати вашу картку і її просто не видати назад. Проте, якщо ви здійснюєте платежі своєю картою, наприклад, просто в магазині проводите платіж, то в такому випадку ризиків блокування цієї карти немає, оскільки відповідно фізичного доступу для того, щоб її заблокувати, теж немає. Крім того, якщо ви виводите кошти з карти Payoneer на свою приватну карту, то зрозуміло, що ви не платите податки з цих коштів, проте мали би заплатити. Відповідно, ці кошти вами отримані, по суті, безпідставно, і вони є неоподатковані. І якщо сума понад 30 тисяч гривень, то банк може провести фінансовий моніторинг. Вам не буде що відповісти на запит фінансового моніторингу. Відповідно, буде ризик того, що карту заблокують. В такому випадку превентивно потрібно готуватися до такої ситуації і збирати достатньо законних підстав, щоб пояснити походження цих коштів та підтвердити сплату податків з цих коштів. Наприклад, самий простий варіант – це реєстрація ФОПа.
Актуальним також є і питання про те, які документи може запросити банк при проведенні фінансового моніторингу. Справа в тому, що тут немає вичерпного конкретного переліку документів, які ви можете надати. Проте на підставі тих документів, що ви надаєте, має все бути законно та чітко зрозуміло, на підставі чого ви отримали кошти. Та має бути зрозуміло, що з цих коштів ви платите податки. Наприклад, якщо ви позичили комусь 50 тисяч гривень і кажете банку, що це вам назад скинули ці 50 тисяч гривень як борг, відповідно, ви маєте пред'явити розписку боржника про те, що це дійсно був борг. Проте ви це можете зробити раз, можете зробити два. На третій раз вам банк вже, напевно, що не повірить і спитає вас додатково, а поясніть, звідки у вас стільки коштів, щоб роздавати всім в борг. Якщо ви не зможете пояснити, звідки у вас стільки коштів, щоб роздавати в борг, то очевидно, що банк просто вам заблокує вашу карту і відмовить в обслуговуванні, а також є ризик того, що він повідомить податкову про те, що є кошти, з яких, скоріш за все, не сплачені податки. Також часто на особисті картки отримують перекази з-за кордону на підставі оплати послуг. Власне, за таку оплату послуг потрібно мати як підтвердження інвойс. Зрозуміло, що на підставі інвойсу отриманий дохід, а на основі доходу потрібно сплатити податок. В такому випадку банку потрібно пред'являти і інвойс, і, власне, підтвердження сплати вами податків з цього інвойсу та з цього доходу. Досить поширено в Україні, коли на особисті картки отримують кошти за свої товари чи за свої послуги, і зрозуміло, що з цих карток ніхто не платить податок і ніхто ці кошти не декларує. Так от, якщо ви отримуєте понад 30 тисяч гривень в місяць, то є ризик того, що вашу карту промоніторять. Відповідно, ви не зможете пояснити, на основі чого ви отримували ці кошти, а отже банк вам заблокує ці кошти, і ви не зможете їх фізично зняти. Тому тут знову ж таки потрібно превентивно готуватися, наприклад, реєструвати ФОПа, що саме про і на основі ФОПа вже робити первинні документи, наприклад, на продаж товару, на основі ФОПа сплачувати податки, щоб коли вас банк запитає, звідки ви взяли кошти, ви чітко показали, ось мій ФОП, ось квитанції на сплату податків, ось первинні документи, на основі яких я продав товар, і таким чином банк розблокує ваш рахунок. Також часто мене люди питають, їм не зрозуміло, як це так, банк може просити якийсь ваш договір, це є конфіденційно, це є таємниця, чому банки це просять. Справа в тому, що в законі про фінансовий моніторинг банкам надали таке право виясняти, на основі чого ви отримали ці кошти, і це просто як даність. Це факт, оскільки це передбачено законом, тому це просто потрібно прийняти. У попередньому своєму відео про фінансовий моніторинг, про його нові правила, я розказував про суми 5 тисяч гривень, 30 тисяч гривень та 400 тисяч гривень. Там є багато питань під відео про те, в які строки можна отримати ці кошти. Справа в тому, що в законі про фінансовий моніторинг нічого не йдеться про якісь строки. Чи за місяць можна отримати 30 тисяч, чи за тиждень. Це може бути по-різному і це залежить від вашого банку і про те, як він це буде трактувати. Проте по практиці моєї діяльності ці суми 5 тисяч, 30 тисяч та 400 тисяч – це мається на увазі, власне, сумарні платежі протягом місяця часу по ваших картках. Також було і питання про те, як ідентифікують анонімних користувачів криптовалют. Справді, вони є анонімними, проте приходить час, коли вони хочуть вивести, власне, кошти на свою приватну карту і з цього не платять податок і не можуть пояснити підтвердження коштів. І тоді їх можуть промоніторити. А також є випадки, коли вони роблять великі покупки, і тоді їм теж потрібно заплатити великі суми коштів, і тоді теж проводять фінансовий моніторинг, і, власне, вони не зможуть на тому етапі пояснити підтвердження коштів. Сподіваюсь, це відео вам було актуальним та цікавим. На підставі двох відео, а саме попереднього відео про базові основи нового фінансового моніторингу та розбору питань-відповідей у цьому відео, ви зможете скласти цілісну картину і зможете застрахувати себе від фінансового моніторингу. Якщо вам потрібні якісь юридичні послуги або консультації, ви знаєте, як мене знайти, контакти для запиту є на відео. Якщо у вас є якісь питання, обов'язково пишіть їх в коментарі. Як бачите, ми їх обговорюємо. Ставте цьому відео лайк, підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на мій телеграм-канал, обов'язково поділіться цим відео зі своїми друзями, а також перегляньте інші відео, що є на моєму каналі, там вже багато цікавого. Побачимось в наступному відео.